всім привіт. У нас початок лютого. Зима ще в нас тримається. От. Весь ставочок в льоді. Дуже гарно піднявся рівень. Видно лінія камиша, того всього, все в воді. Все замерзло. І вон там видно по сходинках, що майже до самого верху. Буквально пів метра тут до верху. Що нема рівня. Якби так трималось через літо, було б взагалі суперово. От, були ми десь тиждень назад. Закупали очерет. Зарубали, не знаю, будемо зараз дивитися, що він там. Чи дихає, не дихає, проб'ємо ще ополоночку. Маю я мотилів, маю вудочку зимову, попробую. Може порибачити, якщо вдасться зайти на лід. От, ну, але водичка в нас от до самого, практично до самого верху. Супер. Супер. Острови наші повмерзали. Не знаю, як вони там перезимують. Будемо видно. Видно, що є зелені паростки. Ніби живий. Там зелененький є. Ось така картинка. І так, вдалося зайти на лід. Взяв я декілька зимових вудочок. Дві штучки. Одну і другу. І взяв звичайну вудочку. Нарубав пару ополонок, пробую, але наразі тишина. Ловлю на мотиля. От. Попробував трошки підкормити. Розмочив хліба, з мотилем роздусив той хліб. От. І попробував підкормлювати, але щось воно результату теж не дає. Ну, поки чекаємо, не знаю, вдасться щось зловити, не вдасться. Така у нас картинка. Кажу, води досить прибавилося. Особливо видно це по тому камишу, от що торчить. Він у нас був на березі. Зараз вода вон піднялася. Наскільки затопило його. І так, є в нас перший. Перший красавчик наш. На мурмишечку. І на мотиля. Отак от. Чистенький, гарний. Отак от. Пробуємо далі ловити. Чекаємо на покльовки. Так, рибалочку буду вже закінчувати. На жаль, більше нічого не вдалося зловити. Лише одного того карпіка. І все. От, будемо чекати вже весни. За весною і літо. І тоді вже будемо відриватись на своєму ставочку. Надіюся, водичка втримається. Не просяде рівень. Оскільки піднявся дуже гарно рівень. Буквально тут з пів метра до повного не хватає. Ставили ми, до речі, снопики. Не знаю, вони замерзли, правда, бачу. Дають вони повітря, не дають, але вон берегами видно, попід берег лід порозмерзав, тому кисень в рибки є. Кисневого голодування немає у нас. Ну, на цьому, думаю, все. Наступне включення не знаю, коли буде. Буде щось цікаве, покажу. Всім щасливо, па-па.